Шкільний автобус на 63 пасажирські місця отримала Озернянська громада. Транспорт надійшов як гуманітарна допомога з Франції, розповів виконувач обов'язків Озернянського сільського голови Назарій Романів. Загалом у нас є два шкільних автобуси, які розраховані на перевезення 60 учнів. Цей автобус вже був третій для нашої громади. І загалом ми зможемо перевозити понад 120 школярів. Вартість шкільного автобуса складає 13 тисяч євро. Разом з автобусом французькі волонтери передали 3 тонни допомоги. Це одяг, продукти, засоби гігієни для внутрішньо переміщених та одиноких жителів громади. Тут проживає більше сотні переселенців, каже Назарій Романів. Також благодійники передали планшети для місцевого ліцею. Озернянський ліцей отримав від наших французьких друзів 5 планшетів. Ми дуже вдячні за такий цінний подарунок. Наші вчителі і діти зараз переходять в нову українську школу, вже старша школа, тому вони будуть дуже потрібні і корисні для нашого навчання. Співпраця з іноземними волонтерами триває уже рік, розповів громадський активіст та місцевий житель Назарій Наджога. На емейл-адресу Озернянської сільської ради було надійшло повідомлення від міжнародної організації «Справа Сходу», яка штаб-квартира, яка є у Парижі, про те, що запрошує долучитися до створення містків зв'язків між громадами Франції та громадами України. І ми дали свою згоду. У нас була онлайн-зустріч, ми представляли себе, вони представляли себе, і відповідно зав'язалась доволі хороша дружба. Ініціаторка співпраці – керівниця місії «Справа Сходу» Лілія Кузик, яка зараз проживає у Франції. Телефоном вона розповіла, що з Озернянською громадою налагоджують дружні зв'язки 4 французькі комуни. Вони створюють спільні проєкти, зокрема, вже домовилися про відпочинок дітей із громади у Франції. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.